Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Enzozaden». На оригінальній упаковці від компанії «Enzozaden» має бути зазначений логотип компанії, назва в нашому випадку – це редиска «Ескала». Також має бути вказана кількість насіння в упаковці, партія, коли дане насіння запаковане, маса тисячі та те, що насіння оброблене, в нашому випадку – це тірам. З іншої сторони упаковки зазначено на іноземній мові застереження щодо використання даного насіння та інформація від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.